На думку експертів, з настанням осені слід очікувати і підвищення цін на деякі продукти. Продавці ж кажуть, ціни на ринку залишаються стабільними, проте впродовж останнього тижня попит на деякі продукти значно впав. Який зараз сезонний товар, поки що стабільно стоять ціни, не міняються. Ні на домашній, ні на привозний. Привозний навпаки трохи впав у ціні. Персик стабільний став в ціні, абрикос стабільно, грушка стабільно, виноград стабільно, банан держиться так, як і був. Нема що помінялося вище ціна. Ціна на місці. За те, що не є відходу товару, люди не дуже купляють. Зараз взагалі щось упало, людей немає на ринку. Торгівля впала за останню неділю зовсім. За словами продавців, ціни зростатимуть в залежності від того, звідки експортуватимуть овочі та фрукти. Адже поки що за можливості торгують власним врожаєм. Звісно, та відкилися б забрати. То все спіє, єдновременно таюся. Огірки вже не є, допустимо, у мене, бо то мій товар домашній. Огірка вже конець, все, ведете, доходжу. Цьогоріч був хороший врожай картоплі та моркви, тому стрімкого зростання цін торговці не прогнозують. Цього року дуже гарна погода була для урожаю. В Україні на теперішній час дуже низькі ціни на овочі. Так що порівняно з Європою, бо багато родичів в Європі, там дуже високі ціни на овочі. А у нас країна така, що фермери, вони займаються вирощуванням. Того року, звісно, було важко. Бо ніхто не знав, що почнеться війна, але цього року засадили багато. Цибулю посадили, такі території, що ніколи не садили. Якщо пам'ятаєте, цибуля була дуже дорога. 50 гривень за кілограм – то було дуже дорого. На даний момент 20-15 – така ціна. Те, що є овочі, вродилося файно. Фіксованою поки залишається вартість м'яса та м'ясних виробів. За літр молока просять 30-35 гривень. Досвідчені продавці зазначають, останнім часом люди не так активно купують продукти. Люди менше купляють, люди не мають грошей, то й впливає. От і все, люди просто не купляють. Де ви бачите людей? Одна-дві-три людини по ринку ходить, людей нема. Хоч покупців і небагато, проте вони все ж таки є. Кажуть, ціни кусючі, тому за можливості почали вирощувати фрукти та овочі вдома. Все дорого зараз. А в мене вдома яблука є, виноград є. Та ні, ціни одинакові. Як були, так вони і одинакові. Вон кавун, 20-25. Дешево картопля, цибуля головної. Дешево. За словами продавців, за останній тиждень стрімко здешевіла цибуля, і її вартість впала на 2-5 гривень.